цей ліфт було виділено місцевою владою з місцевого бюджету 248 тисяч гривень в повному обсязі. На сьогоднішній час ліфт готовий на 80%. Затримка в ліфту на сьогоднішній день в тому, що у нас по проєкту там поставлені трьохстворчаті двері. Ці трьохстворчаті двері можуть виготовити тільки два підприємства, які знаходяться на території України. І з цими дверьми у нас просто зараз на сьогоднішній день затримка. Ну, так як я розмовляв з підрядником, підрядник сказав, що тільки він отримує двері від заводу, тому що ці двері ще не просто, а вони повинні бути сертифіковані, так? І він тільки отримує ці двері і буде зроблений цей ліфт. Я думаю, що в лікарні у нас буде на кінець ліфт в нервологію, щоб не носити людей хворих, тяжких на другий поверх, тому що дуже часто це буває таке, що люди приїжджають теж в дуже поважному віці, і вони не можуть навіть не то, що сил, а можливості підняти цих хворих на цей другий поверх. Ну, так як воно вже було забудовано так, то я думаю, що сміляни відчують хоч якось, хоч трошки, цю облегшення для свого життя.